Допитали свідка у справі загибелі 8-річної Анни Ждан, на яку в парку Дубовий Гай впала дерев'яна скульптура 8 березня 2020 року. Під час сьогоднішнього засідання, що відбулось в Жовтневому суді Запоріжжя, співробітниця, відповідальна за благоустрій парку, Ірина Дмитрук, розповіла, коли востаннє бачила скульптуру. Я не знаю, чому вона лежала горизонтально, але її зробили як лавочку. Чи відомо вам, хто встановлював цю скульптуру з 2 березня по 8 березня? Ну, ви ж казали, що ви бачили, що вона лежить, так? Я бачила, так. Так, 6 березня не звернули увагу. 9 березня вийшли на роботу і знали, що така трагедія сталася. Тобто вам невідомо, хто її поставив? Інші 5 свідків на судове засідання не з'явились. Тож прокурор Запорізької обласної прокуратури Євген Сердюк попросив оголосити перерву у справі, аби їх викликати. Суд задовольнив прохання. Геннадій Миш'яков, якого обвинувачують у порушенні безпечної експлуатації споруд, що спричинила загибель людини, та його адвокатка Юлія Сізінцова спілкуватись з журналістами Суспільного відмовились. Сьогодні ровно 3 роки, як нема нашої доньки. Вже були допитані свідки ще до початку війни, потім все зупинилось, також і в судібних засіданнях, потім відновилося, рік нічого не відбувалося, хоча якби судова система вся працювала. По законодавству це 5 років, якщо не буде прийнято рішення по судовому процесу якоїсь справи, то вона закривається по сроку давнини. Я буду робити все, щоб цього не сталося. Нагадаємо, 8 березня 2020 року у Центральному парку культури та відпочинку «Дубовий Гай» на 8-річну дівчинку Анну Ждан впала дерев'яна скульптура ведмедя вагою майже 150 кілограмів. Від травм наступного дня вона померла у лікарні. У справі загибелі дівчинки декілька обвинувачуваних. Серед них – екс-директор парку Олег Комаренко. Його дії кваліфікують як службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. А 5 квітня 13 не може.